Про ситуацію довкола українських церков поговоримо з архієреєм Православної церкви України, митрополитом Переяславським і Вишневським. Олександр Драбинко долучився до «Свобода ранок». Вітаю вас. Владико! Слава Ісусу Христу! Доброго і благословенного всім дня! Дякую вам дуже. Владико, як вам ситуація довкола Печерської лаври? З одного та іншого боку на захист лаври вийшли віруючі люди. Чи ще можливо взагалі встановити діалог між цими людьми? Я думаю, такий діалог варто було встановлювати уже дуже давно. І не потрібно переводити так, як це робить. От я зараз прослухав матеріал Владики Павла, гоніння на Христа, гоніння на церкву. Немає гонінь, є виконання державою своїх функцій, які необхідно їй виконувати, тим більше у нинішній військовий період і військовий час. Не потрібно ототожнювати лавру, як саме духовне явище українського народу, з релігійною організацією Києво-Печерська лавра Чоловічий монастир, директором якої являвся, головою являвся Владика Павло. І не потрібно ототожнювати з лаврою музей-заповідник Києво-Печерська лавра, який, власне кажучи, від імені держави являється власником і розпорядником майна Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. Це різні поняття. Одне являється матеріальним і будівничим, інше являється чернечою громадою, котра орендувала і орендує, до останнього орендувала приміщення Свято-Успенської Києво-Печерської лаври. І коли переносяться оці, знаєте, духовні, історичні потуги, потяги на чернечу громаду Свято-Успенської Києво-Печерської лаври, це трошки різні речі. Так, духовне життя там завжди було, і там преподобні завжди знаходилися. Святість від лаври ніколи не відходила. Тому говорити про ототожнення чернечої обителі і владики Павла з духовною лаврою, яка була заснована преподобними отцями Антонієм і Феодосієм, це абсолютно різні речі. Тому спекуляції, які ведуться на сьогоднішній день чернечою громадою і Української православної церкви Московського патріархату щодо гонінь і щодо неправильного відношення до цієї громади, являються абсолютно безпідставними, оскільки лавра як явище — це духовне серце України, і вона належить всьому українському народу, а не окремій юридичній особі, зареєстрованій у Мін'юсті. Владико, але ж от тим не менш українська світська держава, і але де-факто вплив на церкви, на політичні процеси чималий, та й навпаки, ми пам'ятаємо, що саме за влади Януковича такий безлімітний договір оренди був наданий у ПЦМП. І саме за тих часів таких гонінь точно не могло б бути. То сьогоднішні церковні процеси – це все ж таки про політику чи про віру? Це швидше всього двояке значення має. Це і про політику, і про віру. Оскільки віруючим Православної церкви України та інших релігійних організацій забороняється заходити фактично на територію лаври і виконувати свої релігійні потреби, а всі ми являємося рівними і перед державним законом, перед духовним. Але одночасно з тим ми знаємо про ті настрої, які сіялися і владикою Павлом, і митрополитом Антонієм, і Новинським, і митрополитом Онуфрієм, і цілим рядом єпископату, тобто священним синодом, заяви, які приймалися, вони не йшли на користь українського народу, а навпаки, віруючим і православним доносилося про те, що ми Триєдина Русь, ми знаємо, як приймали свого часу патріарха Кирила, Кирил наш патріарх, і все. Навіть зараз в промові, яку говорив так епатажно владика Павло, він звернувся спочатку: ваше святейшество, подивіться, потім ваше блаженство. Тобто він, ясне діло, що звертався саме до патріарха Кирила, якого так от підсознательно просив допомоги у цьому скандальному, в цій скандальній справі. Тому, безумовно, політичний підтекст в цьому моменті є, але потрібно вирішувати не силовими методами, а виключно тільки переговорним процесом і досягати якогось консенсусу. Як це буде відбуватися, я поки що не знаю, оскільки свого часу це можна було зробити у 18-му році, коли б Києво-Печерська лавра разом із братією приєдналася до Помісної православної церкви України, але тоді єпископат відкинув запрошення президента Порошенка прийти в український дім на зустріч, а уже, як ми бачили нещодавно, з'явився на Банковій з проханням, щоб їх прийняли. Тобто я бачу тут закон бумеранга, який
працює в цьому політично-правовому полі. А от, до речі, цікавий момент, чому ж у 2018 році нічого не сталося, тому що, в принципі, журналісти звертали увагу вже роками на те, які розкішні машини, наприклад, у Павла Лебедя так і є. Чому лише зараз впало око на ньому? Чи не тому, що він не захотів добровільно полишити лавру? Якби пішов добровільно, може, не було б цього домашнього арешту? Ну, я думаю, що певною мірою і це також є складовою, оскільки ці проповіді, в яких він закликав до невизнання помісної Української православної церкви, проклинав, і ми все це чули. Ми знаємо про ті моменти, вони всі були опубліковані в засобах масової інформації, інтернетом сьогодні володіють всі. Тобто він є одіозною фігурою і достатньо токсичною, оскільки ще 2008 року митрополит Володимир хотів його звільнити. Потім рішення було прийнято 2012 року на синоді. Уже було прийнято рішення про звільнення його з посади намісника Києво-Печерської лаври і відправлення на Чернігівську єпархію. Але в нього були такі заступники, які заступники-захисники, я маю на увазі, а не замісники, які унеможливили цей процес, і вже до закінчення священного синоду засідання цей журнал зник. Після смерті митрополита Володимира, після його хвороби і смерті, митрополит Онуфрій вирішив, я так розумію, не приймати якихось дій, хоча мені говорили про те, що він не задоволений діяльністю владики Павла, якому неодноразово казали: Павло, ти служиш, ти гарний будівничий, ти гарний духівник, але, будь ласка, мовчи. І от якраз тут, мабуть, і криється сама основна причина в тому, що його такі от епатажні висловлювання довели до прийняття відповідних таких рішень. Ну, а згодом, звісно, перевірка будівель і ті обшуки, які проводили згідно рішення РНБО СБУ України, вони привели до певних висновків те, що Українська Православна Церква являється не зовсім, вірніше, навіть не Українська Православна Церква, а її керівництво і єпископат являється не зовсім адекватними в сприйнятті реалій сьогоднішнього військового часу. Скажіть, от ситуація в Хмельницькому, це така собі православна децентралізація, от, на вашу думку, те, що сталося, ви спостерігали буквально за один день, виходить так, що собор передали від УПЦ МП до ПЦУ? Ну, я вважаю, що це буде закономірним по всіх інших єпархіях, тим більше такого західного регіону, тому що терпіти подібні вихідки далеко незручно. От, а люди на сьогоднішній день вже настільки наелектризовані, що вони будуть приймати рішення дуже швидко. А все ж таки, з огляду того, як такий процес відбувся в рамках одного дня, тому що є прихожани УПЦ МП в Хмельницькому, які проти, хоча вони спокійно вийшли разом зі священнослужителями, але тим не менш, от кореспондентку ми вмикали з Хмельницького, вона каже, що, ну, звичайно, ці люди проти такого, просто спокійно на це відреагували. А з іншого боку, от ті люди, які прийшли, спричинили такий от мітинг і виступили проти того, щоб в цьому соборі знаходилися представники УПЦ МП, як розрізнити, чи вони прихожани, чи вони небайдужі місцеві, чи вони такі, знаєте, просто патріоти? Тобто, наскільки це, ну, якби, для віруючих справедлива взагалі така історія, що просто якісь активісти, можливо, прийшли, чи місцеві вони, чи ні, чи будуть вони ходити щонеділі до храму, чи ні, але вони отак от змінили світопорядок на місцевому рівні, так би мовити. Ну, я би розділив би це запитання на декілька відповідей. Перше із них, чому це відбулося, чи могло це відбутися за один день. Ми маємо, знаєте, таку свободолюбиву натуру, і в нас би, якби не було двох майданів, то, мабуть, би також би жили, Бог знає, в якому на сьогоднішній день суспільстві. Тобто народна свідомість, вона движима таким потугом народної свободолюбності, приймає рішення самостійно, і я, в принципі, це схвалюю, оскільки в подальшому громада Української Православної Церкви Московського Патріархату може в суді оспорювати це рішення, але рішення прийнято, і було видно, що люди прийшли, і вони не задоволені тим, що в них знаходиться кафедральний собор Святопокровський, я на ньому служив неодноразово, якраз Московського Патріархату. Рішення було прийнято, і, наскільки мені відомо, владика
Антоній Фіалко безперешкодно віддав ключі від собору, щоб не було ніяких безпорядків, чому йому, мабуть, велике спасибі. Інше питання про те, чи являються прихожанами чи захожанами ті люди, котрі брали участь у тому зібранні, яке названо Хмельницьким віччі. У нас немає фіксованого церковного порядку, фіксованого членства парафіяльного. Тому кожна людина, яка вважає себе парафіянином, а вони зафіксували це в протоколах, які були підписані, може брати участь у загальноцерковному житті. Якщо у нас буде змінено законодавство і у нас буде введено фіксоване членство в парафіях, з інших міст можуть бути. А так, на сьогоднішній день, поки в нас не врегульоване законодавство в цьому порядку, і воно саме йде таким шляхом, то, в принципі, ніяких проблем з цим немає. Владико, але чи може статися так колись, що от більшість прийде саме там прихильно УПЦ МП і скаже, от тепер навпаки, нас більше зараз, ми також робимо тут мітинги, давайте навпаки це робити. Тобто тут виходить, що все-таки отака, от, знаєте, такий активізм і кількість людей має значення, чи ні? Я не спорю, що таке може трапитися. Це гіпотетично можливо, але те, що ми маємо на сьогоднішній день, як казав Кравчук, що маємо, те маємо. Щодо, знову ж таки, політичної складової, яка дійсно нікуди не дінеться з цієї теми, як не крути, чи можна вважати політичною позицією те, що от священнослужителі з УПЦ МП ще не перейшли, наприклад, в ПЦУ, так? І зараз, от, як ви кажете, що цілком може бути, що така ситуація, як в Хмельницькому, вона буде повторюватися в інших українських містах. Тобто, який може бути вихід для громад, для церковних лідерів цих громад, переходити в ПЦУ чи ні? Це все ж політичне рішення чи релігійне? Так, звісно, це політично-релігійне рішення, як ми про це вже говорили. І відповідальність на цьому лежить на священоначалі Української Православної Церкви Московського Патріархату, яке 30 років розповідало, що всі решта релігійні організації на території держави Україна являються неканонічними, безблагодатними. Так виховано було декілька поколінь. А ви знаєте, що в нас тяглість до радянського періоду зберігалася ще до середини 2000-х. У нас тільки нещодавно, 10 років, мабуть, чи трошки більше, як було заборонено комуністичну партію, яка 20 років в незалежній Україні чи не лідирувала по кількості своїх членів у нашому парламенті. І рішення приймалися згідно її включення її побажань. Тому, я думаю, для цього потрібен період. А священноначалля Української Православної Церкви має пояснити, з ним має бути, я так розумію, бути проведена бесіда, так як проводиться, так або подібно до того, як проводиться з владикою Павлом. І я думаю, що згодом вони змінять свою думку і стане все на свої місця. У нас основним захисником Української Православної Церкви, яка не МП, 27 травня заявила про це, являється все-таки патріарх Кирило, який на всіх рівнях, вплоть до нацбезу, Ради нацбезу ООН, заявляє про те, що у нас гоніння, у нас притиснення. Яка його тоді справа до України, яка, власне кажучи, являється незалежною самостійною? І чому ми до сьогоднішнього дня не чуємо митрополита Онуфрія? Ось що саме головне. Ці запитання, які ви задаєте мені, на них повинен публічно дати відповіді сам митрополит Онуфрій і пояснити позицію, яку займає він, як керівник релігійної організації Українська Православна Церква. Дякую вам. Будемо продовжувати, до речі, до нього звертатися. А можливо, він захоче говорити. Дякую. Ми говорили з архієреєм Православної Церкви України, митрополитом Переяславським і Вишневським Олександром Драбинком. Гарного вам дня.